Слава Україні, її славним мешканцям і славетним захисникам. Обстановка в Південно-Бузькій операційній зоні залишається напруженою, але контрольованою. Силами оборони продовжиться вогневе ураження резервів противника, порушення його системи управління та логістичного забезпечення. Підрозділи окупаційних військ зосереджують основні зусилля на утриманні захоплених територій та стриманні наших наступальних дій. Незважаючи на це, нашими підрозділами закріплено успіх і звільнено Нововасилівки, Новогригорівки, Нової Кам'янки, Трифоновки та Червоного в Бориславському районі та тривають стабілізаційні заходи з реанімації соціальної та критичної інфраструктури. Ворог посилено проводить повітряну розвідку навколо 17 населених пунктів вздовж лінії фронту і на щойно вивільнених територіях. Продовжує обстріли наших позицій та тилових територій, не цурається техногенного шантажу. Ранком під прикриттям масованого ракетного удару по всій Україні та, зокрема, і по південних регіонах противник силами до взводу за підтримки танку намагався контратакувати наші позиції в районі Іщенки поблизу Лісосмуг. Під вогнем ураження зазнав втрат та ретирувався. Двічі парами ударних К-52, двічі ударними дронами, ще раз парою штурмовиків Су-25 ворог атакував наші позиції без втрат. Ще два рази парами штурмовиків Су-25 атакував нещодавно вивільнені села на правому березі Дніпра. Натомість наші нанесли 9 авіаційних ударів переважно армійською авіацією по районах зосередження живої сили, озброєння та техніки окупантів на Бориславщині і в Миколаївському районі. Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами виконано 300 вогневих завдань, за результатами яких знищено 23 рашисти, вантажний і броньований автомобіль, ударний ППЛА типу «Шахет», склад боєприпасів неподалік Дучан, пункт управління та вузол зв'язку в районі Суханово. Суттєво пошкоджено дві ворожі самохідні артилерійські установки «Гвоздіка» та «БТР». В Чорному морі 12 ворожих кораблів маневрують поблизу узбережжя Криму. З них два надводних носії калібрів, а це 16 ракет, та три великих десантних кораблі. У рамках міжнародних зобов'язань із забезпечення функціонування зернових коридорів, забезпечення вихід 11 та захід 4 суден до портів Одеської області. Загроза ракетних ударів, дронів камікадзе та обстрілів в зонах досяжності ворожою зброєю залишається надзвичайно актуальною. Дотримуйтесь норм та правил безпеки. Не нехтуйте попередженням про повітряну тривогу. Ретельно перевіряйте інформацію, щоб не ставати жертвами фейкових вкидів. Не поширюйте інформацію, що може зорієнтувати ворога в протидії силам оборони. Ми гідні перемоги і здобуваємо її в єдності.